Мої вітання усім, хто продовжує підкорювати вершини української літератури. І сьогодні ми говоримо про особливий, цікавий, модерний твір. За його мотивами Сергій Параджанов зняв один із найвідоміших своїх фільмів. Тут ви знайдете любов, зраду, смерть, трагедію, навіть початківців свінгерів, а також народні забобони та обряди і поради щодо контрацепції. Мабуть, уже здогадалися, про що я? Ха, так, це ж «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського. Традиційно в українській літературі твори розпочинаються із розлогих описів природи, але це не стосується «Тінів забутих предків». Перед читачем постає образ головного героя – маленького хлопчика Івана Палійчука. Відомо, що у нього є родина – тато, мама, а він передостання дитина в сім'ї. Менше за нього – лише сестра Анничка. Загалом у сім'ї мало бути 19 дітей, однак більшість із них загинула. Також відомо, що у Івана було два старших брата. Один із них – загинув під час лісорубки, а іншого було вбито під час чергових сходин із войовничим родом – родом Гутенюків. За словами матері, Іван ріс досить тяжко, і в цьому жінка звинувачувала одну із бабів-повитух, нібито та зробила не всі побутові обряди для того, щоб дитя росло так, як треба. І нібито в ніч народження дитини дияволиця змогла підмінити Івана на свою дитину. Саме тому із житті хлопчика були різні перипетії. Незважаючи на те, що хлопчик ріс тяжко, зрештою він зміг дорости до тих років, коли йому доручили пасти корів. І саме до лісу ходив хлопчик із своєю худобою. Там полюбляв грати на флеярі. Одного разу трапилося так, що щось нібито манило його піднятися вгору. Він зачудувався дивною музикою, почав придивлятися, і йому здалося, нібито з лісу вийшов якийсь дивний чоловік. І тут почала грати дуже цікава і незнайома йому музика. І цей чоловік питав, де мої кози, де мої кози? А потім йому вчувалося, є мої кози, є мої кози. Виявляється, що цим чоловіком був один із лісних духів на ім'я Щезник. Іванові надзвичайно сподобалася музика, яка лунала від цього Щезника, і він вирішив повторити на флоярі її. З першого разу у хлопчика нічого не вийшло, але зрештою він досягнув своєї мети, і у цей час йому здалося, нібито усе життя лісу і гір розкрилося йому. І він почав розуміти і мову тварин, і мову істот, які жили в лісі, і мову дерев. Час проходить досить швидко, хлопчик підростає, і от одного ранку його сім'я на чолі з батьком та матір'ю вирушає до церкви. На шляху вони зустрічають ворожий клан – сім'ю Гутенюків. І тут розпочинається бійка, адже ви пам'ятаєте, саме від руки Гутенюків загинув один із сім'ї Палійчуків. Так от, в процесі цієї бійки так стається, що батько Івана загинув, а сам Іван не міг втриматися від бійки, побачив маленьку дівчинку, яка сховалася і тремтіла біля воза, і почав до неї бігти, а також гепнув її, що було сили між очі. Вона злякалася і почала бігти до річки. Вона намагалася втекти від хлопчика, але той, зрештою, наздогнав її та відібрав найцінніше, що у неї було – кісники, які їй купила мама. Дівчинка почала просити Івана не викидати її улюблені кісники, але той не послухався і з усієї сили жбурнув їх до річки. Дівчинка з сльозами подивилася на них, а потім обернулася до Івана, засміялася і сказала: «Ай, нічого, Бог з ними, у мене ще ліпші є, мені мама на базарі колись купила, буду їх носити». Почала вошкатися, шукати щось за пазухою, витягла здоровенну цукерку, вкусила сама і половину віддала
Іванові. З того моменту, за словами дівчинки, а її звали Марічкою, вона закохалася у Івана Палійчука. Діти стали найкращими друзями, але зважаючи на ворожнечу між їхніми сім'ями, намагалися не зустрічатися на селі. Тому Марічка ходила до лісу випасати ягнят, а Іванко ходив зі своїми коровами. І поки худоба паслася, діти гралися, купалися у водоймах, бігали один за одним, жартували, а Марічка весь час вигадувала і співала пісні для Івана. Час ішов, діти зростали, а перед ними відбувалися різні картини із життя тварин. І як зауважує сам письменник, дітям нічого не доводилося робити самим. Перед ними були картини природи. Тому так сталося, що діти почали любитися. Але тут починаються цікаві поради від Марічки Гутенюк. Вона зауважує, що ніколи не боялася, що завагітніє від Івана Палійчука, а все тому, що вона сходила до ворожки, а там бабуська дала їй заворожений часник, який вона носила завжди з собою, і це був її головний контрацептив. Іван з Марічкою любляться, голубляться, однак сім'я Палійчука починає зазнавати нищети. І для того, щоб врятувати стан своєї матері і своєї родини, Іван повідомляє Марічці про те, що змушений йти на полонину. Марічка не відмовляє йому від цього, тому що розуміє, що хлопцю треба заробити грошей. Однак разом з тим розуміє і те, що тривалий час вони не будуть бачитися. Тому Марічка говорить, що коли Іван піде на полонину, вона перестане співати. А той натомість відмовляє її і говорить, щоб вона продовжувала співати, і коли він повернеться, вона зустріне його своїми піснями для того, щоб у майбутньому співати йому до віку. Своєрідним заповітом для Івана стають слова Марічки, які він буде неодноразово згадувати. Це слова із пісні, і просить дівчина згадувати її кілька разів на дніночці, а вона його буде згадувати 7 раз на годиночці. Саме ці слова будуть крутитися в Івановій свідомості іще кілька разів протягом усього твору. Наступний епізод присвячений тому, як Іван Палійчук іде на полонину. Саме ті пейзажі, які бачить хлопець перед собою, виконано автором в імпресіоністичній манері. Саме там, на полонині, Іван Палійчук знайомиться з Миколою, тамтешнім спузарем, який потім буде розповідати йому про історії світобудови. За його словами, світ створений не Богом. Він говорить, що все те, що є зараз у людини, створив нібито диявол, а Бог лише запозичив це у попереднього. Під час перебування на полонині Іван Палійчук зустрічається вперше з лісовою нявкою. Він іде за нею, тому що йому здається, нібито Марічка прийшла на полонину до нього і гукає його. Він іде до лісу, але раптом розуміє, що насправді це не може бути Марічкою. Це 100% мавка і треба повертатися додому. Прикметно, що на полонині з Іваном стається ще один містичний момент. Йому сниться сон, у якому він знову ж таки бачить Марічку, а також ведмедя. Саме боротьба між ведмедем і Марічкою спонукає нас до того, що читач має зрозуміти, що цей сон є попередженням для Івана щодо нещасливої долі Марічки. Настає час повертатися додому, і Іван дізнається, що Марічки уже немає, вона померла. Люди говорять, нібито вона зірвалася в річку, і річка скресала її тіло, і цього тіла так і не знайдено. Спочатку хлопець не вірить, оскільки думає, що ворожа сім'я Гутенюків дізналася про їхні стосунки і переховує дівчину. Однак потім все ж таки починає вірити в цю версію. Іде річкою для того, щоб знайти тіло Марічки. Так і стається, він знаходить її у селі нижче за течією. Але це тіло вже зовсім не схоже на дівчину. Це просто кусок м'яса, який потріпала річка.
Іван розуміє, що це тіло і є Марічка. Він перебуває у відчаї, проте жити треба далі. Він десь зникає на 6 років, а потім знову з'являється. І читач дізнається, що насправді Палійчук був на заробітках за межами України і нібито він знову ж був на полонині. Також по приїзді додому виявляється, що Іван одружується і його новоспеченою дружиною стає Палагна. Важливе питання – чи кохає насправді Іван Палагну? Виявляється, що, мабуть, ні, він ставиться до неї з великою повагою, вона допомагає йому господарювати, і в моржинці, тобто в худобі, Іван вбачає сенс свого життя. Він ставиться до неї, як і до Палагни, надзвичайно турботливо, пасе її без кінця на гарній траві, постійно щось чаклує і ворожбить, аби цю худобу ніхто не зурочив, і Палагна щиросердно допомагає йому у цьому. Інколи пара виїжджає на різні святкування, і тут здається, що пара починає потрошку свінгувати. Що це означає? Що вони цілуються то з одним, то з іншим на очах один в одного. Проте жодного із персонажів такі історії не зачіпають. І от Іван Палійчук нібито починає відчувати себе щасливим. Однак у нього з Палагною були не надто класні сусіди. Однією з них була Химка. Саме її звинувачують у різних чаклуваннях, пов'язаних із худобою. А також Юра. Він був значно кращим за Химку, тому що був мольфаром. І увага, у нього була суперздатність. Він умів розводити хмари руками. У Івана з Палагною досі немає дітей, але їм-то і нічого, у них вже є худобка, а значить і купа різних клопотів. Так от одного разу Палагна вирішила зробити певне чаклування, і для того, щоб воно справдилося в певний особливий день, треба було вийти голою на поле і відрити те, що вона там була закопала. Вона спочатку подивилася так на чоловіка, мов, ну ти ж не проти, ну то й ладно. Роздяглася та й пішла собі по двору. Аж раптом бачить, що за неї підглядає Юра і починає нібито прямувати до неї. Вона трохи сполохалася, а така потім думає, ні, ну Юра ж то так геть і нічого, але все ж таки втекла додому. З цього моменту в думках Палагни починає хазяйнувати таємничий Юра з чорними очима. Одного дня сталося так, що небо починає закриватися хмарами. І Палагна розуміє, що якщо трапиться буря, то все збіжжя буде витолочено, та й худоба, ймовірніше за все, пропаде. Так от вона вирішує, що треба вийти на якусь гору та й подивитися, куди ж несуть оті хмари. Вітер починає кружляти все більше і більше, і от Палагна бачить, як на одній із високих гір бігає оцей чарівний Юра. Починає щось махати руками, говорити з хмарами, каже, не пущу тебе, не пущу тебе, іди наліво, іди направо, а хмара все пручається, блискавиці метає, дощ лє та заливає цього Юру, а він все одно каже, не пущу, не пущу. І так Палагна споглядає над цією баталією між мольфаром та бурею. І нарешті стається так, що Юра перемагає і хмара обходить їхнє село стороною. З цього моменту Юра стає справжнім богом для Палагни. Вона підбігає до Юри для того, щоб допомогти йому. І саме в цей момент вони стають коханцями. Спочатку Палагна і Юра нібито тримають у таємниці свої стосунки, але потім вони полюють в очі Палійчуку і починають цілуватися у всіх на очах. Палійчука це не надто задіває, оскільки ви пам'ятаєте, він не закоханий в Палагну. Однак одного разу в місцевому трактирі стається бійка між Палійчуком та Юрою. Стається так, що у результаті цієї бійки постраждав головний герой. Його побито, але він не помирає, Палагна його виліковує, і з цього моменту життя Палійчука значно погіршується. Що ж не так із Іваном Палійчуком? Насправді йому стає погано не стільки емоційно, скільки фізично. Він реально відчуває себе погано і думає, що це результат ворожінь і різних дій з боку мольфара Юри. Разом з цим він іде до бабусі
відьма, яка намагається відчитати молитвами всі ці прокльони, але нічого не вдається, йому не стає краще. Одного разу він іде повз паркан Юри, і йому здається, нібито він чує голос Палагни і намагається знайти якусь щілинку для того, щоб подивитися, що ж вони із Юрою роблять. І виявляється, що тут Мольфар Юра починає впроваджувати перші витки африканського вуду. У його руках глиняна скульптурка людини, він тисне на різні місця пальцями і розповідає Палагні, що має трапитися з Іваном. Іван розуміє, що такими темпами Юра разом із Палагною скоро зведуть його в могилу і починає прямувати до лісу. Тут йому починає вчуватися голос Марічки. Він нібито і розуміє, що це лісова нявка, але далі йде за нею. Прикметно, що намагається триматися весь час поруч і йти плече в плече. Тому що якщо людина йде за мавкою, то може побачити, що вона одягнена не в звичайний стрій, а щось інше прозоре, і зрозуміє відразу, що це міфічна істота. І для того, щоб залишатися у паралельній реальності, Іван іде поруч із цією мавкою. Вона заводить його все глибше і глибше в ліс і починає розмовляти разом з Іваном. Тут він нібито пригадує у всі свої історії, які пов'язані із Марічкою. Те, коли вони були малими, як вона його проводжала, як вона кохала його, яких пісень співала. І от вони піднімаються вище і вище. Іван починає відчувати запах старого гнилого лісу, і мака десь дівається. Хлопець не розуміє, що сталося, і починає розпалювати ватру, мовляв, мавка побачить цей вогонь і повернеться до Івана. Проте цього не стається, а перед ним постає якийсь голий волохатий чоловік. Хто ж це був? Правильно, це був Чугайстер. Він розуміє, що цей чоловік зараз знайде мавку і розірве її на куски, тому що саме Чугайстер – це добра міфічна лісова істота. Чугайстер починає випитувати в Івана, куди ж поділася ця нявка, але хлопець говорить, що не знає, де вона і якому напрямку побігла. І запрошує Чугайстера до ватри, аби погрітися. Той сідає поруч, а потім пропонує хлопцеві потанцювати. Іван бере до рук флояри і починає грати оту пісню, яка лунала ще на початку твору про кіс, пам'ятаєте? І от обоє вони пускаються у танець. Чугайстер уже спітнів, втомився і каже, мовляв, ні, давай перепочинемо. А Іван каже, ні, давай танцювати далі, я хочу ще. Отак вони танцюють, а це потім падають для того, щоб відпочити. Все це робить Іван для того, щоб мавка змогла забігти далі в ліс і Чугайстер не наздогнав її. Чугайстер іде від Івана Палійчука. А той розуміє, що хоче знайти мавку. Іде далі в ліс, і йому здається, що він чує, як хтось гукає йому «Іва, Іва!» і розуміє, що це голос Марічки, а отже тієї мавки, яка привела його до лісу. Починає спускатися із високих гір, але часто нога спресає з каменю, він падає, і так трапляється, що в результаті своєї погоні він падає зі скали ледь не на смерть. Його знаходять на другий день вівчарі ледь живого. Наївний читач міг подумати, що Іван Палійчук зможе знову оправитися від травм, отриманих від свого зриву зі скелі. Однак цього не стається. Перед нами постає епізод поховальної процесії. Тут стоїть Палагна і голосить над тілом Івана Палійчука. На ньому складені нахрест руки, на груди приходять люди і складають гроші, а біля його голови нібито витає душа. І саме до цієї душі говорить Палагна зі словами типу «Ой, на кого ти мене покинув?» і так далі. Також поруч стоять старі бабуськи, які підтримують плачі Палагни, а також увесь час надходять нові люди. Цікаво те, як автор описує елементи поховальної процесії, адже на Закарпатті вони дещо відрізняються від центральної України.
Справа у тому, що голосіння за померлих триває зовсім недовго, а до хати починають надходити все нові-нові люди. У якийсь момент усі забувають про померлого і починають займатися хто чим. Хтось травить анекдоти, хтось починає веселитися і загукувати інших до гри, хтось по кутках цілується, хтось обнімається, а на вулиці звучить сумна трембіта. Разом з тим починають розпалювати вогнища, водити хороводи, стрибати через них і так далі. На цьому етапі автор зауважує, що смерть продовжується життям. Зрештою, похороном закінчується історія «Тінь забутих предків». Залишається загадкою, чому ж Михайло Коцюбинський назвав свою повість «Тінь забутих предків». Свої версії пишіть у коментарях. Мої ж легко знайдете у групі Telegram, у вордових документах. Найцікавіше і найважливіше про тіні забутих предків також там шукайте схеми взаємодії персонажів, а також цитатні характеристики персонажів. Чекаю від вас пропозиції щодо наступних творів. А з вами була пані вчителька. Побачимось у нових відео. Па-па!